Міко – це італійський бренд спортивної термобілизни. Виробництво Міко теж знаходиться саме в Італії, в місті Бреше. Міко співпрацює з наступними збірними зі зимових видів спорту. Це Італія, Німеччина, Іспанія, Словенія та Україна. В магазинах Extreme Style Міко представлений двома акційними комплектами безшовної термобілизни. Extra Dry – це суто спортивна термобілизна, яка складається з двох шарів. Внутрішній шар, що безпосередньо контактує зі шкірою, Dry Arn. Він дуже м'який, дуже комфортний для шкіри. Та зовнішній шар з гідрофобного полімеру, що допомагає внутрішньому шару транспортувати вологу від шкіри назовні. Вся термобілизна має анатомічне зонування, там, де необхідний максимальний вологовідвід, максимальна підтримка та максимальна теплоізоляція. Warm Control – це більш тепла та дуже комфортна до шкіри серія термобілизни. Вона також має анатомічне зонування, де найбільш теплий матеріал знаходиться в зоні плечей та спереду. В той же час, як верхня частина спини – це найбільш дихаючий матеріал.